Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні ми розповімо вам сумну історію про те, як помирають сучасні міста-гіганти. Єдине, що втішає в цій історії, так це те, що місто, про яке піде мова, розташоване не у нас, а в далекій капіталістичній Америці, яку багато хто в світі, та й у нас в Україні, люто, затято ненавидить. Ви вже певно здогадались, що мова піде про колись автомобільну, а нині кримінальну столицю Америки – Детройт, місто, яке нещодавно оголосило про своє банкрутство. Своїм розквітом і злетом Детройт зобов'язаний батьку світової автомобільної галузі, інженерному і бізнесовому генію Генрі Форду. Ми не будемо переповідати його біографію, хто зацікавився, нехай самостійно звернеться до літератури, якої, ну, просто завались. Акцентуємось ось на чому. Генрі Форд, як відомо, вперше застосував конвеєр в технологічно складному автомобільному виробництві. Цей принцип прекрасно змалювали радянські письменники Ільф і Петров у своїй одноэтажній Америці. Труд розчленен так, що люди конвейера нічого не вміють, у них нет професії. Фордовський робочий получает хорошую заработную плату, но он не представляет собой технической ценности. Его в любую минуту могут выставить и взять другого. И этот другой в 22 минуты научится делать автомобиль. Работа у Форда дает заработок, но не повышает квалификации и не обеспечивает будущего. Из-за этого американцы стараются не идти к Форду, а если идут, то мастерами, служащими. У Форда работают мексиканцы, поляки, чехи, итальянцы и негри. Щоб тримати всю цю братію під контролем, Форд створив власну поліцію. На час візиту Ільфа і Петрова нею керували колишній начальник поліції Детройта та знаменитий боксер Джо Луїс. При помощи этих деятельных джентльменов в Дирберне царит полный мир. Профсоюзных организаций здесь не существует, они загнаны в подполье. Таким чином Форд створив свою автомобільну імперію і перетворив Детройт на потужний індустріальний центр. Але в той же час він заклав під місто міну сповільненої дії, яка спрацювала через десятки років. До середини минулого століття місто процвітало. Приваблені пристойною зарплатою в місто потягнулись американські заробітчани. Переважно, як не важко здогадатись, темношкірі. Населення міста перевалює за 2 мільйони. Тут розміщені штаб-квартири Великої Трійки, лідерів американського автопрому компаній Ford Motors Company, General Motors та Chrysler. В 50-ті більш заможне біле населення з центральних районів міста переїздить до більш зелених, більш тихих і більш заможних пригородів. Нерухомість у звільненні центральних районах стрімко дешевшає, її займають заробітчани. Активізуються свого часу пригномлені Фордом профспілки. Нагадаю, старіна Форд помер у 47-му році у 84-літньому віці. Профспілки доволі успішно починають боротися з капіталістичними білими собаками, які п'ють кров трудового народу. Саме в ті часи в Америці остаточно скасовуються залишки ганебної расової сегрегації. І несподівано виявляється, що Детройт став містом афроамериканців. Сьогодні їх у місті близько 85%. І це б воно нічого, здавалося б, яка різниця, білий чи чорний, працюй собі спокійно. Але почались проблеми. Традиційно в ті часи біле населення було більш заможним. А оскільки воно переїхало в передмістя, рівень надходження податків у міський бюджет зменшився, а рівень злочинності стрімко зріс. Темношкірі райони перетворились на гетто. Ось уже кілька десятиліть поспіль Детройт займає перше місце за рівнем убивств. Апофігей цього апофеозу настав 23 липня 1967 року. Погожого літнього ранку кілька поліцейських зайшли у бар з поетичною назвою «Сліпа свиня», щоб вгамувати кількох темношкірих хлопців. Але то поліцейські думали, що темношкірих хлопців кілька. Насправді їх виявилось там рівно 82 пики. Вони саме святкували повернення із В'єтнаму двох своїх братів. Почалась сутичка. До бару на підмогу своїм підтягнулись інші темношкірі брати і поніслась. Заворушення перекинулись на всю вулицю. Вони так і увійшли в історію під назвою «Бунт на 12-й вулиці». Але насправді вони охопили все місто. Їх не могли приборкати тиждень, доки президент Ліндон Джонсон не вів у місто Національну гвардію і танки. Результат – 47 трупів, 467 поранених, 7200 арештованих і 2000 спалених вщент будинків. Але все це
це були лише квіточки. В 73-му трапилась нафтова криза, яка підкосила американський автопром. До цього додалась конкуренція з боку європейських та азійських виробників. Стрімко зросло безробіття. Вже в 74-му в Детройті був обраний перший в Америці темношкірий мер Деніс Арчер, який першим ділом збільшив податки для багатих, тобто для білих, і запровадив соціальні програми для бідних. З того часу в Детройті мерами обирались лише темношкірі. Кілька років тому один з них на ім'я Квамі Кілпатрік уславився особливо. Він влаштовував вечірки із стриптизерками прямо в мерії, бив поліцейських у їхній огидні білі пики, а під час поїздки до Нью-Йорку так запалював по нічних клубах, що нью-йоркська поліція офіційно відмовилась нести відповідальність за його безпеку. Ну і, звісно, Квамі порозставляв на ключові посади в мерії своїх братів, кумів і дружків. Врешті-решт його таки віддали під суд. У 2008-му він пішов у відставку і навіть двічі відсидів у тюрмі. Сьогодні Детройт – місто-привід. З 2 мільйонів населення скоротилось до 700 тисяч. В місті понад 80 тисяч розвалених будинків. Для порівняння, площа Дніпропетровська – 405 квадратних кілометрів, площа Детройта – 370, навіть менше. Певно, всі бачили в центрі нашого міста кілька зруйнованих халуп, які ніяк не перебудують. А тепер уявіть собі цілі квартали таких халуп по всьому місту. А ви кажете – Америка. Щорічно на Хеллоїн молодіжні банди розважаються тим, що змагаються, хто спалить цих халуп якнайбільше. Загальний борг міста сягнув 20 мільярдів доларів. Мерія чекає офіційного оголошення банкрутства, щоб почати розпродавати землю і нерухомість. Це, звісно, якщо хтось купить. Така от сумна історія про те, як помирають сучасні міста-гіганти. Єдине, що залишається додати. Я часто вживав слова «білі», «темношкірі». Не треба вбачати в цьому якогось расистського підтексту. Адже безгосподарність, популізм, вандалізм кольору шкіри не мають. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.